В Ужгородському департаменті соціальної політики людно. Тут черга вимушених переселенців у єдине вікно за отриманням послуг. У мене з дією непорядок. Я не можу тепер, ніхто нічого не може підсказати. І все. А що саме? В чому проблема? Ну, зареєстрована я, заяву писати, не писати, я не знаю. Ну, щоб об'яснили, що мені далі робити. Надо щось мені робити, чи не надо. Тобто, заяву писати, чи не писати. Тобто, в дії висвітилося, але вроді би щось не таке. Ми прийшли зареєструватися. Ми переселенці з міста Мирнограда Донецької області. Ми поселились тут на квартирі. Прийшли сюди, щоб зареєструватися. У нас дочка больна. Вона лежала, зараз лежить в лікарні. І треба їй зробити групу. Там, вроді би, перша група буде намічатися. Тяжело больна. І, исходя із цього, треба обов'язково временна прописка в такому плані. Ми з Харкова і звернулися, зараз проживаємо в Ужгороді. Нам потрібна довідка внутрішніх переселенців. Заповнили дані, але, на жаль, ми проживаємо в СМТ і не зовсім там коректна адреса. Прийшла уточнити адресу, адже через дію, на жаль, мене не виходить, не підтягується документ цифровий, який підтверджує особу. Тому маю це робити в паперовій формі, на жаль. Тут дуже багато людей на Західній Україні і дуже важко з роботою. І потрібна хоч якась фінансова допомога, аби подальші дії, ну, хоч трошки сім'ю підтримати і далі вже шукати якісь дії по роботі. Понад 16 тисяч осіб вже зареєстровані у базі як внутрішньопереміщені особи з початку війни. Триває прийом документів від переселенців для підтвердження статусу і видачі довідок про взяття на облік, на підставі яких люди претендують на отримання різних видів державних допомог. Також ці люди мають право звернутися за виплатою. Це 2 тисячі гривень для повнолітньої працездатної особи та 3 тисячі на дитинку, та якщо це особа з інвалідністю. Почався вже масове призначення виплат. Дуже багато людей звертаються. Фахівці департаменту працюють у посиленому режимі та понаднормово, аби обслужити усіх охочих. Чимало труднощів виникає з програмним забезпеченням, здебільшого технічного характеру. Про ці проблеми повідомляють Мінсоцполітики, аби врегулювали питання. Виникають труднощі в роботі програми. Вона в день практично не працює, тому ми ввечері обробляємо всі справи. Трохи легше стало з кількістю людей, відколи запрацювала дія, але в дії також виникає багато проблем. Тому що є таке, наприклад, мама в дії подала заяву на себе і на дитинку, і дитинку їй не підтягує. І з такими проблемами вони приходять до нас. Понад 143 тисячі переселенців офіційно зареєстровано у громадах Закарпаття. Але реально їх набагато більше. Виплати державних допомог вже стартували. Кілька тисяч внутрішньопереміщених осіб вже отримали кошти. На сьогоднішній день в всіх громадах, в ЦНАПах, в управліннях соціального захисту населення, в дії в тому числі, бо запрацювала додаток «Дія», зареєстровано є 113 тисяч отримувачів. Відповідно, вони мають звернутися із заявами, щоб їх, і це внесло в інформаційну базу, щоб вони отримали відповідні виплати. Процедура вже запущена, механізм відпрацьований, і бажано, щоб до 30 квітня вони всі зареєструвалися, щоб отримали від держави належні їм кошти. Масові виплати на карткові рахунки почнуться з травня, адже наповну запрацює компенсаційний механізм. Кошти з державного бюджету на це передбачені. Процедура буде дещо змінена, про що повідомимо після офіційного оприлюднення інформації.